На Тернопільщині затримали групу чоловіків, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. За словами начальника управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області Михайла Дамиди, з'ясували, що група щомісяця виготовляла майже по 50 кілограмів амфетаміну та отримувала понад 30 мільйонів гривень прибутку. Сировину для наркотиків возили в Україну з країн Євросоюзу, розповів поліцейський. Вони розповсюджували важкі наркотики та психотропні речовини на території Тернопільської, Житомирської, Рівненської, Сумської, Хмельницької та Чернівецької областей. У Тернополі співпрацювали з власниками трьох інтернет-магазинів. Тернопільські наркоторговці забезпечили роботу шістьох своїх товаришів. Кожен співробітник виконував чітко поставлені завдання. У місяць фігуранти заробляли близько мільйона гривень, реалізовуючи майже 2000 доз амфетаміну, ПВП, канабису та мефедрону. Михайло Дамида розповів, що один із чоловіків вирощував нарковмісні рослини на власній ділянці та переробляв їх. В ході проведених слідчо-оперативних дій ми задокументували факт контрабандного приміщення психотропної речовини МДМА через державний кордон з Республіки Польща. Під час обшуків у підозрюваних вилучили автомат АК-74, 200 патронів, гранати, 15 кілограмів, амфетаміну та два автомобілі. Поліцейські затримали всіх фігурантів, їм повідомили про підозру відповідно до частин 1 та 2 статті 255, частин 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення наркоторговцям про підозру за статтями 305 та 263 Кримінального кодексу України. За словами поліцейського, підозрюваним обрали запобіжний захід тримання під вартою. Статті, які їм інкримінують, передбачають до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Із підозрюваними нам зв'язатися не вдалося.